Майже у Росії все ж провели парад до Дня Перемоги, як не 9 травня, то 24 червня. Причому не тільки у Москві, але й по всій країні. І це попри спалах коронавірусу. На репетиціях до нього ковід підчепили кілька сотень військових. Втім, у Кремлі вирішили параду бути. Поздравляю вас з 75-ї годовщини Победи в Великій Отечественной войне! На трибуни змогли потрапити лише ті, хто надав довідку про відсутність коронавірусу. Разом з Путіним парад на трибунах приймали близько 80 ветеранів. Аби не заразити Путіна, їх усіх ще раніше ізолювали на двотижневий карантин в санаторії за межами Москви. Це щоб усвідомити, наскільки серйозно чиновники хвилюються за те, щоб їх лідер не захворів коронавірусом, яким заразилися кілька високопосадовців. У тому числі прем'єр-міністр Михайло Мішустін та прес-секретар Кремля Дмитро Пісков. Путін теж зараз здебільшого у своїй резиденції у Новоогарьово, яку журналісти прозвали бункером. З квітня він лише двічі з'являвся на публіці, а це третій раз. Ровно 75 лет назад, в ознаменование окончания Великой Отечественной войны, здесь, у стен Кремля, состоялся легендарный парад победителей. З іноземних гостей участь у параді взяли лише лідери 7 країн – Білорусі, Узбекистану, Боснії і Герцеговини, Казахстану, Молдови, Таджикистану, Сербії та самопроголошених Південної Осетії і Абхазії. Жоден з лідерів ЄС на урочистості не прибув. Низка іноземних високопосадовців відмовились від участі в останній момент. Так, лідер Киргизстану хоч і прилетів, на парад не пішов. Через виявлений коронавірус у членів його делегації. Президент Туркменістану скасував візит через небажання пізніше святкувати свій день народження на самоізоляції після поїздки за кордон. У президента Хорватії напередодні зламався літак, а Володимир Зеленський заявив, що не поїхав би, навіть якби його запросили. Роль тих лідерів, що приїхала, була досить церемоніальна. Олександр Герасимов. Дякую, що приїхали, друзі! Лукашенко і справді сказав – в столицю родини приїхали. Відвідувачі параду його словам зраділи, а хтось навіть крикнув «Григорійович, держись!». Певне, маючи на увазі непросту виборчу кампанію в Білорусі. Узагалі, поведінка Лукашенка у Москві у багатьох викликала питання. Склалось враження, наче він умисно уникав Володимира Путіна. Та й узагалі тримався від усіх в стороні. Оцініть тільки те, як він технічно уникнув того, щоб на покладанні квітів до пам'ятника невідомо солдату стати поряд з Путіним. Іменами прославлених партизанських соединений. Якщо узагальнити лише 17 російських міст і регіонів відмовилися від урочистостей, і тепер ВООЗ побоюється нового спалаху коронавірусу в Росії після парадів. Адже за останню добу в Росії зареєстрували понад 7 тисяч нових хворих, а загальна їх кількість перевалила за 600 тисяч. Але справа не лише в учасниках, а й в глядачах. Мер столиці Сергій Собянін закликав москвичів залишатися вдома та дивитися все по телебаченню. Але послухали його не усі. Каждый год мы смотрим, конечно, парад по телевизору дома, но в этом году решили с детьми приехать в центр города и увидеть все своими глазами. Это очень большое значимое событие для всей России, для нашей семьи в частности. Те, що люди вийдуть дивитися парад на вулиці, ніхто не подумав. Адже ніяких спеціальних місць для цього організовано не було. Люди збирались натовпами на вулицях поблизу. Але це теж не гарантувало того, що вони щось побачать. Адже організатори чогось закрили парад від людей великими вантажівками. К сожалению, нічого не було видно, тільки слышно. Но эмоции позитивные. Повезло хотя бы самолеты посмотреть. Ну, касаемо КАМАЗов, хотелось бы, чтобы СМИ осветило, почему загородили от людей, чтобы ничего не видели. А тепер
тепер відповідь на питання, для чого це все було. На наступний день після парада, тобто в цей четвер, почалося голосування за поправки до російської конституції, яке триватиме тиждень. Серед головного там обнулення президентських термінів Путіна, збільшення повноважень президента та заборона ініціатив щодо відчуження території. Останню журналісти назвали кримською поправкою. Але це все, як завжди, між рядків. Заохочували росіян прийти на референдум з закликами зберегти традиційні цінності, віру в Бога і так далі. В інтернеті навіть зняли саркастичний ролик, де зібрали усі страшилки докупи і уявили, що буде, якщо за поправки не проголосують. Мам, можна я піду в дворі погуляю? Нет у тебя двора, Андрюша. Теперь там база НАТО. А проголосовали бы за поправки, был бы и двор, и базы бы не было. Ну, спасибо тебе, что основал Русь. Пикачу. А Русь точно Пикачу основал? Да кто ж его знает? Историю ж теперь можно переписывать. А цей парад – це мобілізація людей перед голосуванням. Адже, що більше людей прийде на дільниці, то більшу легітимність матимуть результати референдуму. Про це ми, напевне, будемо розповідати уже наступного тижня. Олено, Олеже, вам слово.